Всім привіт! О, Діня, а ти бачив, яка на вулиці завірюха? Я оце тільки в вікно глянула, подивись, що там сніг мете як. Фіга! Що воно сьогодні оце в нас зранку? Одна повітряна тривога, тільки була відбій, знову повітряна тривога. Діня, а ми спішили, так спішили з ним, бо... Треба ж, ну, школа починається в 8 ранку, а зараз оце 8.06, а коли повітряна тривога, вони не займаються. Деня, воно вже весь в препараті, вже у формі, вже красивий. Боник здох! Деня, що це за... Оце таке. А я це тільки глянула, поставила камеру з вами поздоровкатися, а на вулиці у нас така завірюха, таке мете, ужас. На камері взагалі не видно. Він дуже мілкий сніг і таке оце мете, прямо мете. І на камері не видно. Приїжджайте сюди. Да, приїжджайте всі сюди. Щось таке? Вже відбій повітряної тривоги. Тривога була скільки? Рівно 3 хвилини? Діня, давай тобі дам носовичок, бо це хватить тобі ровно на Діні. Соплі почали. Соплі, горло. Це вроді вчора нормально був, а це вже це видно на футболі набігався і все. Хоч вони наче бігають, то ж, ну, в залі займаються, але все одно. Приїхав вчора вже ввечері, вже і горло. Ми вчора вже і мед смоктали на ніч і смоктунці від горла, коротше, все смоктали, але щось він так все время робить і шкребе, каже, горло. Я сама вчора собі горло забризкувала, так теж наче таке враження, наче трохи щось чуть-чуть, хоч би не захворіти. Бо Діня вже поснідав, а я оце собі насипала кашу молочну, та теж буду снідати. Він там зараз жде вже після відбою, у них 10 хвилин і починаються уроки. Зараз уроки повинні початися, якщо третій раз зараз не буде повітряної тривоги. Та я буду снідати. Все, мені приємного смакування. Зустрінемось пізніше. Кумедна лялька така. Це тільки, що б я не робила, вона за мною кругом хвостиком. О, тепер ось у Дені перерва, то вона з ним бігає. А це тільки сядеш, вона ж оце підходить до тебе і отож так гавкає і, типу, давай гуляйся зі мною. От. А я зранку, боже, в Дені перерва. А я зранку... Пополивала всі свої квіти, розтіжки, в общем, підготувала робоче місце. А оце з оцим цвітком, я не знаю, що мені з ним робити. Це страшне щось. Він вже падає у мене. Зараз вам. Ось бачите, я його просто поставила сюди, тому що він в мене ж на полу стояв, і ляля туди залазить і землю виковирює. То я його зараз поки поставила на стіл, теж його поливала, але ой, треба йому, мабуть, ще якусь палку здорову, бачите, що воно?
Бачите, що воно це робиться? І оце, що мені з ним робити, я не знаю. Треба якусь здоровецьку палку таку і прив'язати, мабуть, до тої палки його. Там ганяють. Там вони ганяють, поки в Дені перерва, то в нього своя фізкультура з лялею разом. От, і... Ага, все поробила, квіти пополивала, розсади всі пополивала. Боже, що воно там хурделить таке з криші, хай Бог милий сохрани. От, і в мене тепер аж на 11-ту годину в мене клієнтка. І клієнтка до мене сьогодні прийде, моя глядачка. Написала мені глядачка з Черкас моя і попросилась на манікюр. От, так що прийде сьогодні до мене глядачка. Це вже друга глядачка, яка до мене приходить на манікюр. В общем, от так оце. От, і таке зараз, за це дві години, ні туди, ні сюди. Знаєте, мені б треба було б таке попилісосить, в хаті трохи поприбирати, але ж не можу я, тому що уроки йдуть же ж. От. Пройшла тільки що, а мені так незвично, знаєте, я ж ніколи не бачила цього, як у них уроки проходять, все. Ну, так... Прикольно. Вчора ми з Дінею робили, було в нас уроки, було треба пращура свого записати, пращура якогось, який вже помер. А ми кинулися, ну там був приклад прабабуся, прадідусь, а у нас ще, слава Богу, всі живі прадідусі і прабабусі. То записали аж прапрадідуся Дінісиного, це мій дід, от, то записали його, теж до мами зателефонувала вже ввечері пів дев'ятого, говорю, мам, говорю, бо я ж не пам'ятаю дати народження, дати смерті, от. А сьогодні чую, вони ж дітки всі зачитували, Деня зачитував, в общем, про своїх пращурів, хто про кого зачитували. І чую, Деня каже, а в мене дід Слава воює зараз на війні, в общем, ну, так, знаєте, так цікаво, так, вообще, як на уроці буваєш, я то іноді так підслуховую. Що там робиться. От. Цікаво проходять. Взагалі у нас вчителька дуже, дуже гарна така вчителька, і вона держить якось оцих дітей, в неї немає там безпорядку, знаєте, в неї така дисципліна гарна. От. Ну, гарна вчителька в них оце. А той тільки туди-сюди з лялькою ганяють. От, так що оце так. Я оце тепер, в мене дві години часу ще до клієнтки, і не знаю, що його робити. Тут уже теж місце приготувала до роботи. Поли помила. Бачили, як я полив? Поли неможливо помити з лялею. Це для неї щось страшне. Вона за ту тряпку хапається. Просто неможливо. Так, добренько. Буду щось думати. Я вже відпрацювала одну клієнтку, ця, що моя підписниця, Валя, Валюша, познайомились, дуже приємна людина. Сказала, що я така сама, як і в кадрі. Так що, ну, яка ж ще може бути. От, і зараз вже в Дінії закінчилися уроки, і у мене на дві години, ну, зараз вже без 10 час, а в мене на дві години буде ще одна клієнтка, тому зараз скоренько зварю пельмешок і Дені кажу, що будеш? Кажу, будеш плов чи пельмені? Пельмені. В нього це можна навіть було і не питати, бо це, звісно, були б пельмені. От, то зараз зварю пельмешки, пообідаємо, от, і я сяду працювати, а він сяде робити трохи уроки. От, так що це таке. Тоді відпрацюю. Та й думаю, тоді в мене більш немає нікого, та думаю, може якого печенька, хоча в мене є печення. Думала, ну, в общем, побачимо, що може спечемо печенька з Дінькою. Якесь таке в мене горішки є, мені папа набив горішків, дав, то може якраз із горішками печенька якесь печемо. В общем, побачимо, чим ми будемо тоді займатися, чи будемо ще уроки доробляти, бо не знаємо, чи там багато, чи ні. Подивимося, що ми далі будемо робити. Ой, вже зараз... Десь, мабуть, півчетверта. А ну скільки, ой. Да, вже без 15:04. Я дивлюсь, що на вулиці вже так сіріє. Я закінчила працювати. От. І подивилися. Деня там вже і уроки зробив. Небагато йому було сьогодні. А йому на завтра, в нього буде завтра уроки труда будуть. І потрібен кольоровий папір. А... Альона забула покласти, вона ж не знала, що потрібно буде. То я оце вийшла, він вдома сидить.
з Лялею залишився, а я вийшла купити, зараз скажу, прем'єр. Ой, господи, так слизько на вулиці, страшно. Вийшла в прем'єр купити папір кольоровий. Та заразом Лялька в нього вкрала ручку, ручку розгризла. Та треба ручку йому купити, якраз ту, що він пише. Ну, вона не вкрала, вона, мабуть, впала, я так думаю, та ручка. І вона її розгризла вщент. От, то я оце йду. А так на камері то наче зараз видно. А на самому ділі вже сіріє на вулиці. Прийшла я вже в магазин, подивіться на ціну. Папір кольоровий, і це ще по акції, але його тут, 100 штук, 99,90, 100 гривень. А на що мені оце стільки? У нього вдома є, я думала, як раніше, то були такі невеличкі кольорові папірці, там йому треба геть зовсім трошечки. Тут є всякі отакі ось, отакі, але ж це воно не папір, а воно хтось знайшов. Я не знаю тепер, що це йому робить. І тут що? Може тут де що є? Обгортки, зошити. Да, мабуть, давно я не купувала нічого такого для школи. То я і не знаю, що, які ціни, що папір 100 гривень стоїть. Казав, Дені ручку йому якусь купити круту. О, може отаку купити, ось всяка така помальована. З якимись тут чудіками. Бо що тут ще є? О, тут такі звичайні всякі. Це олівці. Наче більш такого нічого нема. Хочу попробувати, як пише. Ось нормально. Та таку візьму йому. Так, що ж робити з папером? Так, о, та тут ось його, дивіться, ще скільки всякого різного паперу. О, я вже аж розстроїлася. Ось є односторонній по 22 гривні. І по 27, ось двохсторонній отакий різний. Оце наше діло. Ось 25 гривнів якийсь. Мабуть, гофрокартон. А ось теж 25 гривень, що. Зараз виберу. Всякого різного тут багато. Вертаюсь додому. Може, на вулиці така скользота. Воно все тане. Таке все слизьке. Прям страшне. Слизько-слизько. О, вже підходжу. Дивлюсь, теж люди. Той впав, той ще щось, той скобзається, тому що воно підтаює все. На вулиці 0 градусів. І воно все тане і слизько з-за цього. Була краса, це вже все, дерева, воно вже майже сніг повлітав увесь. Вже такої краси нема казкової, як вчора була. Так, я вже підходжу додому. Ми з Денькою сидимо. Господи, тихо! Нет, сидимо, дивимося кіно. Он знатен, богат. О такому про пірата Карибського, пірати Карибського моря. Он тоже человек достойный. Лишнее болтаєш. Вже вечір на вулиці. Ну, вечір, початок сьомої вже. Початок сьомої. Я зараз Деньки нагрію вечерять пловчика. От. До речі, йому це я робила з індюшатиною плов. Йому так сподобалось це м'яско індюшине. От, зараз підогрію, то хай їсть. Якраз поки ми там дивимося ж те кіно про цього, про Джека Вороб'я. Йому подобається. От. Та якраз і поїсть. Та і все. Та і все. І знову день скінчився. Завтра вже п'ятниця. Завтра вже його забирають додому. Ну. Вже.
пролетів, можна сказати, ось ці 5 днів. Ну, завтра ще та й додому. От. І на слідуючу неділю я не знаю, як там він, чи буде, чи не буде у мене, чи буде вже вдома сам. Але він мені каже: нічого, бабушка, я типа до тебе на слідуючу неділю приїду. Говорю: та хтось знає, може ти будеш вдома? Він каже: ні, мені в тебе не так скучно, я до тебе приїду. От, ну, побачимо, як воно там буде на слідуючу неділю. Зараз поки воно хай вечеряє, сидить вечеряє. Тож кинулися, а на Ютубі нема нічого. То дивимося по ноутбуку, а якось може можна в мене на телевізорі це все шукати, не знаю, може треба якісь програми. У мене була там така програма, що там можна було геть яке кіно подивитися, але вона перестала, ну, працювати, і якось треба обновляти, я не знаю як. От, то дивимося ото на ноутбуки. Так що ото таке. Так що з вами на сьогодні все. А, хотіла ще, бачите, згадала. У мене було питання, що таке хортинг. Що таке хортинг? Хортинг – це вид боротьби, української боротьби. Він був заснований ще запорізькими козаками. Острів Хортиця. І вони ж там базувалися, козаки наші, запорізькі. І тому так вид бойового мистецтва називається хортинг. Це так, відповідь, там було в мене питання, що таке хортинг. Так що отак. Ну і все, і тепер точно вже всім на добраніч, всім спокійної тихої ночі і всім пока-пока.